Волинь продовжує потерпати від погодних умов. Дороги області хоч і розчистили від снігу, однак кількість дорожньо-транспортних пригод на автошляхах залишається значною. Тільки 19 грудня працівники пожежно-рятувальних підрозділів Волинської області 14 разів допомагали водіям та пасажирам автотранспорту, які потрапили у скрутне становище. За один день ДСНСники витягнули із кюветів 12 вантажівок, легковий автомобіль та швидку допомогу. Однак це набагато менше, ніж за минулі дні. Зокрема, 17 грудня таких випадків було аж 30. Одна із найскладніших ДТП трапилася на автодорозі Луцьк-Ковель поблизу селища Голоби Ковельського району. Там автомобіль Volkswagen Passat врізався в легковик ЗАЗ «Ланус». У результаті ДТП травмувалися обидва водії та четверо пасажирів. Двох із них госпіталізували. Тож рятувальники нагадують про правила безпечного керування взимку. Правила, як завжди, прості – це дотримуватись дистанції, дотримуватись інтервалу між транспортними засобами, але в таку пору року однозначно треба враховувати особливості погодних умов і бути вкрай обережними, тому що на автошляхах ви бачите і видимість суттєво обмежена, і ширина проїжджої смуги також обмежена налипання мокрого снігу, і рух транспортів постійно триває, тому можливо не вскрізь дороги очищені на всю ширину.